На календарі 31 травня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 1 хвилині, захід о 20 годині 37 хвилин. Тривалість дня 15 годин 35 хвилин. Місяць у Скорпіоні, іде 14-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Федот, Андрій, Юлія, Петро, Павлина, Христина. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, весна не зима, не на піч, а в поле збирайся. Як травень з чистими дощами, то й літо буде мокре, але обмаль буде у вересні та навпаки. Коли мурахи, павуки чи бджоли виявляють велику активність, погода буде доброю. А зараз якою буде погода 31 травня? За даними синоптиків Миколаєві та області, день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без опадів. Вітер північний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 29%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1958 році, а мінімальна – 9 градусів тепла у 1955 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 31 травня? Овни. Сприятливий день, всі справи будуть даватися легко, грошові проблеми на час відступлять. Ви на висоті, ви все можете, все вам під силу. День сприятливий для укладання контрактів, договорів, оформлення паперів та фінансових угод. Тельці. Магічний день, творчий потенціал значно зросте, а плани можуть бути підтримані новими ідеями або порадами оточуючих. У сфері інтимних відносин вірогідна нестабільність. Або ви позбавитеся від сумнівів і отримаєте навіть більше того, що очікували, або будете залучені в карусель, яка принесе втому та розчарування. Близнюки. Чоловіки-близнюки можуть опинитися в центрі уваги представниць прекрасної статі, проте зірки не радять займатися сердечними справами. Жінок-близнюків чекає успіх у комерційній діяльності, цілком ймовірно, що відкриються нові джерела заробітку. Раки. День присвячений родині та дітям. При наявності достатньої чуйності й ніжності з боку близьких людей ви зрозумієте, чого вам не вистачало для повного щастя. Не виключено, що саме зараз почнеться період, пов'язаний з умінням правильно спрямовувати свої життєві сили. Леви. Сприятливий день. Життєвий потенціал жінок левів на такій висоті, що їх чарам неможливо протистояти. Ви притягуєте до себе, викликаєте симпатію, змушуєте пропонувати послуги та допомогу. Для чоловіків левів існує ймовірність отримання винагороди, подарунка або виграшу. Можливо, конфлікт між любов'ю і службовим обов'язком буде вирішено на користь любові. Діви. День сприятливий для укладання контрактів чи договорів. Не виключено, що сьогодні вам доведеться відправитися у відрядження або ділову поїздку. Будьте обережні, велика ймовірність конфліктних ситуацій. Нові знайомства не бажані. Терези. Критичний день. Зірки не виключають появи на вашому шляху великих труднощів, особливо, якщо нові задуми відносяться до розряду ризикованих. Помітно знизяться духовні, творчі, сексуальні можливості. Вам необхідно переосмислити накопичений досвід і намітити плани на майбутнє. Скорпіони. Для цього дня характерна тенденція оновлення і переповнення життєвими силами. Творчих людей цілком поглине натхнення. Вас чекає успіх і ви зможете реалізувати свої мрії. Стрільці. Зірки попереджають про несподівані повороти у долі. Особисте життя зажадає від вас обережності й уваги. Можливо, цей день дозволить вам здійснити мрії щодо особи протилежної статі, або навпаки, призведе до повного розриву відносин з партнером. Козероги. День сприятливий для укладання контрактів та договорів. Вірогідні труднощі і ускладнення в сімейних відносинах. Не старайтесь перекласти свої турботи на чужі плечі. Водолії. День сприятливий для самовираження і зміцнення авторитету. Постарайтеся реалізувати творчі пориви. Цілком ймовірно, що відкриються нові джерела заробітку. Вдалому ходу справ сприятиме нестандартний підхід до ситуації. Риби.
День відзначений внутрішніми розбіжностями і відстороненістю від зовнішньої суєти. Рекомендується проаналізувати свої можливості та схильності. Це дозволить багато чого зрозуміти та переоцінити. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!